Ось уже 120 років працює річкова пошта в німецькому селі Леде, єдина в Німеччині. Село міститься у знаменитій низинній місцевості Шпревальд, пересіченій безлічу каналів. Листоноша Андреа Бунар обслуговує 65 будинків. У її довгому човні – листи, посилки, а також поштові марки. Люди в Леде дуже товариські. Тут інший спосіб життя. Усі мене впізнають. Навіть маленькі діти вітають поштовий човен. Андреа зранку розвозить пошту машиною в сусідньому Любенау. Каже, там усюди міська метушня, а тут душа відпочиває. Тільки но заходжу в човен, вода заспокоює і поспіх зникає. Усе навкруги розслаблене й умиротворене. Річкова пошта працює сезонно – з квітня по жовтень. Листоноші іноді доводиться доставляти газонокосарки, телевізори й дитячі гойдалки. Узимку кореспонденцію й посилки привозять машиною. Чернець біля моря – один зі шедеврів німецького образотворчого мистецтва. Автор картини Каспар Давид Фрідріх був видатним представником романтичного напряму в живописі 19 століття. Тепер відвідувачі Старої національної галереї в Берліні можуть буквально увійти у світ цього ченця. Для цього їм достатньо надіти окуляри віртуальної реальності. Подорож складається з двох етапів. Спочатку ви опиняєтеся на картині, зустрічаєтеся з монахом біля моря, гуляєте пляжем. Потім можете досліджувати різні шари картини, які ми відкрили завдяки реставрації. Ви можете побачити картину такою, якою вона є в інфрачервоному світлі, а також просвіченою рентгеном. Подорож у картину можна зробити в спеціальній темній кімнаті, у якій зі стелі звисають 4 пари окулярів. Каспар Давид Фрідріх «Мönch am Meer» eignet sich. Картина Каспара Давида Фрідріха «Чернець біля моря» ідеально підходить для проекту віртуальної реальності. З одного боку, це одна з найважливіших робіт романтичного періоду. З іншого боку, вона розповідає історію, яку можна легко адаптувати до віртуальної реальності. Besonders nachvollziehbar machen kann. Картину реставрували 3 роки – з 2013 по 2016 рік. Експерти та історики змогли зрозуміти, як автор її створював і які елементи в ній переробляв. Усю цю інформацію включили у віртуальну подорож. Ідея в тому, щоб використати сучасні технології та дати змогу відвідувачам поглянути на мистецтво з іншого ракурсу. Якби це була інша звичайна картина, то реакції б не було. Але коли вибираєш таку знамениту картину, то відразу виникають запитання, чи можемо ми це робити? Чи є сенс експериментувати з технологією в майбутньому? Чи правильно розглядати мистецтво з такого боку? Здійснити подорож у віртуальній реальності можна до 30 червня. У престижному Лінкольн-центрі перед сотнями глядачів Нью-Йоркський філармонічний оркестр виконав музику, яку написали 2 11-річні композитори. Палома Дінелі Ческі вчиться в 5-му класі в Нью-Йорку. Вона співає і грає на піаніно. Для оркестру написала пісню «Відродження» про те, як людина долає труднощі. Слова теж її. До того ж, вона записала партії для кожного зі 106 інструментів оркестру. До мене підійшли і сказали, хочеш написати це для повного оркестру, тобі виділять місяць. Почуття були суперечливими. Було дуже багато емоцій. 11-річний Макс Кокахо вчиться в 6-му класі. Він грає на скрипці і піаніно і написав твір «Ocean Rose» про життя людей в уявній країні. Не дуже розумію, якою була моя основна мета. Головним було те, що в моєму розпорядженні був цілий оркестр. Я подумав, чи можу я почати з одного великого акорду. 2 обдаровані музиканти відвідують освітній курс «Дуже молодий композитор». Ця програма діє з 1995 року. Тут розвивають здібності дітей до написання музики. Під час занять учні обговорюють ноти, тони, настрій музики, а також вивчають теорію. Та головне – почати складати власну музику. Дітей учать писати як сольні партії, так і музику для ансамблю. Кожна дитина в цій кімнаті створить 3-4 твори вже в межах цього курсу. Викладачі направлятимуть їх і надихатимуть. Кожен учень сам пише кожну ноту.
They empower them. Програма «Дуже молодий композитор» діє не лише в Нью-Йорку. Вона є і в інших містах США, Європи, Азії та Південної Америки.